Голосору сину Подкарпаття. Дітський примірний фольклорний ансамбль Керниченка на Подкарпатті знають многі. Сись розкажу вже 44 роки, приносячи радость позирачам і слухачам. І вшиток сей час незмінним керівником ансамбля є Едіта Канчій-Токар. Родилася вона в русинському селі Смологовиця в сім'ї вчителю. З маленької дуже любила співати, тому й поступила на музикальний відділ Мукачівського педучилища, де вуйко по маминої лінії Бурч Василь Васильович був директором. По ошколованню пішла вчити музику в село Сільце Іршавського району, а через 3 роки перейшла в Іршавську школу. Тут проробила 26 років. У 1981 році создала колектив, котрий у 1982 році став Криниченко. Як каже сама пані Едіта, коли з керниці воду черпати, то туди пробувати нова. Так се міняють діточки в колективі. За цей вшиток час колектив обвандрував цілий світ. Був 3 рази в Італії, 3 рази в Франції, Болгарії, Греції, Австрії. З концертами нащевила Криниченка і русинські общини Румунії, Мадярщину, Словакії, Польщі, Сербії, Хорватії. Гордостю Едіти Васильівної є ром Йосип Чава, котрий надниз покоряє своїм талантом Німеччину, перечисляючи зароблені концертами гроші на українську армію. Слухайте голосору сину Подкарпаття. Слава Ісусу Христу! Мене звати Едіта, прізвище моє Токар. Я се народила у селі Смологовиця Іршавського району. А фамілія Токар за те, що мій отець був родом із Зубівки, з Фаграша, її колись називали. А мама родилася на Іршавщині. Ну, фамілія така була знаменита теж, Бурч. От я дуже люблю свою файту, іменно віційську. По віційському бокові. От і братів, сестер двоюродних усіх. Як у вас говорили в селі? По-русинськи, по-мадярськи? Це які ще були бесіди? Знаєте, мадярську у нас не було, але ми всі говорили на нашій мові, на русинській. Ага, всі по-русинськи говорили? Усі по-русинськи. Співаючи в колгосп з жоною йшли, а я все на міст ускочу. Та так слухав, я так хотіла все співати. За час коси собі, сяду на міст, беру глину, роблю колачики, листочками бліплю, а то сонечко загріє, я здойму, то такий колач. Хлопці їм годувала, а всі мали співати зо мною. А їсти мусили? Їсти хлопці мали. Всякої було. Ну, так ви вже знали туди, що поїти культурну. Я знав, що у вас педагогічна освіта. Да, у мене педагогічна. Ну і чому пішли якраз по той лінії? Ви знаєте, ну, у мене батьки вчителі були. Нянько був історик, а мама була початківець, початкові класи, моя перша вчителька. То все дуже хотіли, щоб я була або істориком. Я кажу, ні, хоча я від це більше любила. А мама каже, будеш замість мене. Я кажу, ні, я буду співаком, я буду гудак. Та так все і стало. Ну, а пішлися вчити куди? Я у Мукачево пішла в педучилище на музичний відділ, а далі поступила у Івано-Франківський педагогічний. Ну, а там на який відділ? Музичний. А, ну, по суті, ви музикант. Я музикант. Дипломований. Ай. Добре. Коли ви приступили до роботи, от якраз і де ви почали робити спочатку? Направлення мені дали після педучилища у Сільце Іршавського району. Раз було Ошхуйський район, бо я була така пістюнка домашня, що усе хотіла до міма більше. Ну, так все стало. Туди ще був уйко директором педучилища Бурч Василь Васильович. Та мама попросила, каже, поки зроби добре діло. Та так все і стало. По блату. Та я проробила 3 роки, створили змагання Іршавської першої школи, ну, туди ще була середня Іршавська, і 8-річна, 2 школи були. І я виграла. Селицька школа перемогла Іршавську. І тут самотоха пішла, ось як то село виграє, а Вараш ні. Там мене сяк передурили в Іршавську школу. Я проробила там самі файні роки, 26 років. А далі, знаєте,
писанина. А в мене колектив такий, що я все коли-куди. То на Суми, то сюди по Україні. Усяде концерти ми давали на нашій мові. Співанки, що була в Сумах, та була міністерка з культури, це освітянка, та стала в залі, я пішла пообзирати дітей, які виглядять. А знаєте, які в них костюм? Як позирують. Як позирують. То зала ветко ліпше. А я стала, вона каже, Закарпаття там. А я кажу, а ви утки знаєте? Вона каже, я вижу по вишивці. Супмани у нас були у діточок із прапорів. Накрохмали ми. А як? То такі файні були герогожі. Дуже файно. В обвили діточок. То вже був колектив якийсь, як ви це називали? Тоді ще в нас не було назви. Ми лише були ансамбль фольклорний. А далі ще якось нам повів, а назву пак треба би. А я думав, керниця, ото мало грубо. То майна велика, керничка. Мало так, керниченька. Та всяким собі дала, бо діточка, знаєте, ото радість. А в якому році ви вже назву дали ансамблю? У 82-му. В 82-му році, бо я десь читав, що керниченька 40 років вже була. Мала. У 81-му була створена, без назви, а потім у другому назва вже була керниченька. Ми вже робили і 30, і 35 років, і 40 ми робили, а на другий рік, у 26-му році, буде у нас 45. 45. От позирайте, керниченька, дійсно красна дуже назва. Вона мала якийсь, має глибокий такий зміст, назва, якийсь метафоричний зміст. Ви знаєте, мене діти самі звідали. Чому ви нас назвали Керниченька? А я кажу, діти, із керниці воду черявуть, а вода все прибивать, усе нової. Та зато я подумала, і ви в мене ростете, і все доповнюєте, і більше знаєте, і більше співаєте, і більше танцюєте. Тобто ви були першим керівником і дотепер? Після того вже був ансамбль Іршава, я беззмінна. Яким почала, так і вперед рубав. Це дуже добре. Кілько діточок в ансамблю, і це мінявся десь якраз склад ансамблю? Складся дуже много поміняв. Діточок усе мене було десь 16-15. Щоб сісти, може автобус та піти, де нам треба. Концерт дати, бо кіть більше нас та мало. І треба дати щось друге. А і маленькі діточки, бо в мене були і 3-річні, та і мама десь йшла з нами. І на морі ми були, віддихали, і концерт давали ми. У Парижі ми були, гойкали, Україна, откіть ви! А якогось Закарпаття! Боже, така радість, ми гули наші співанки такі, що із бубном, із баяном, із сопілкою, з піщалками. Я читав, що ви були в Парижі і були в Італії. Так. 3 рази Італія, 3 рази Болгарія, Хорватія, Німеччина, Австрія, Греція. Циганчука мукошкала від маленького. Розкажіть за це. За цього хлопчика йшла я раз із роботи, а коло музичної школи на тротуарі дітвачок. Мама! Думаю, той голосок має бути. Я підійшла, кажу, привіт. А він мені, добрий день. А я кажу, як тебе звати? Він Чомбі. А я кажу, а Чомбів то як по-нашому? Він каже, Йосип. Ти співаєш? Не знав. Ідеме? А він каже, ідеме. Та ми пішли, я перевірила помало тігала свої співанки, дала співанку про Іршаву, рідної Закарпаття Мукачівської, що Мункачі написав, естраднім номера вчинила, дітвака я пустила, він каже, бо станьте, бо мам очі відів, бо буду співати. Бо так у нього шикували жилки у ногах, що такий ядерний. Слухайте голоси Русину Подкарпаття. Чути
моторика і будуся возити. Любивим-тя, біла дівко, 4 неділі. Любивим-тя й біла дівко, 4 неділі. Ти казала, що я чорна й найтя люблять білі. Ішли дівка на малину, та я йду, та я йду. Ішли дівка на малину, та я йду, та я йду. Гіркі будуть і малини, кить я їх там найду. Співай за гусльома, гей, співай за гусльома, співай за гусльома. Кить не співаш за гусльома, то буде сиди дома. Ну і помало кінчу музичну школу. Каже, ідемо поступати. Ідемо. У те школи не є такої. Так то що я ходив маленько спереду, кажу, бо нам треба папір. Ну, зробила я також, щоб він мав папір. Кажу, бо я ніч не знав. Ти лише йди пиши щогодин. Ми зробили папір, поступив, я його повела в коледж у Ужгород. Там на естрадний вокал виступив, а як кінчив, дівки за ним наші бігали. Живий, такий шиковний, красний. Або дуже, не такий красий. Уженився, слава Богу, тепер хлопчика має рочів 5 місяців. Василькова звати. Ну і знаменитий Йосип Чава, це, оказується, ваш вихованець. Я його слухав много разів, мені це страшно любив, і ще мені дуже в ньому любило, що він співає много русинських співів, ну, його називають, що заспівав вам русинську, або каже, мало циганську, мало русинську, каже, і це битко, що хлопець такий, що він не комплексує, ну, шапку долу перед вами, дійсно, ви зробили велику. Він сам велику пише, правда, сам собі, все ми зажене, все файна, і все треба Йосипчику на октаву скочити вгорі, ну, по музичному. Він каже, добре, кить я му не пишу, ви мені не даєте відповідь, о що то там має бути. А я кажу, значить, замінка, думай, файний хлопчик, слухняний. А тепер у Німеччині є, зароблять концертами гроші, правлять хлопцям нашим на війну. На війну, ну, видите, це якраз ще є, воспиталися не лише спеціаліста, а воспиталися і чоловіка настоящого. Давайте поговоримо про репертуар вашого колектива. Ваші діточки, виджу, і танцюють, Усьо. і співають, і фіглюють. Ще одно, колись фестиваль був, по-моєму, перед саму війну у 19-му році в Ужгороді, і туди ми обернули позор на тому, що ваші діти занесли на сцену ноу-хау. Це ігра. Ніхто це не робив до вас. І ми туди відмітили, там навіть є от якраз та передача русинської родини, що ігри це новоє тепер, тому що наші не практикували колективу, а ви взялися першою зробили. Розказуйте маленько. Ви знаєте, коли почала робити, коли се створив колектив Криниченька, то ми просто гули на металофонах, на брязкальцях, такое, ну, бубенем десь пустила, десь ніц, і сама ми з баяном гула. І помало, думаю, я вспомню,
коли писанки давали на Великдень, та ми се бавили третій лишній. Писанки смедули, товкли, кілько хопів тільки їв, ну, файно було. Думаю, а ну дай, Ісу, я бавку дам. У нас ще є діє, ну, я все десь проскакую, бо усе нове щось знайду. Другі бавки, вонячує яйце. І тепер у неї є, у колективі його пущав, бавляться. Скаканці, один другого штуркать, угадують, ко що, куди, по руках собі, ну, усякої. У мене постійно програма «Бавки у дворі». І тут вже сядоня вціпили, а чому бавка? Вже я мав назву поміняти. А я кажу, діти усе ся бавили і бавлять, і будуть це бавити. Це я поміняла програму, це добавила, це оформила щось. Но бавка усе була і так буде. Видите, один камінчик мечу, китімлю та два мечу, а ки два не їмлю та мигай. А коли я? І до тебе очередь дійде. Та розб'ємо тут у кані шоколадочка стояла та менко мені ухо на телевізорі тякає. Юля Петко, пусть з нами мати. Я волію послухати, коли не ухо перестане боліти. Туй трава, росте під ногами, і страти ламці борку, тепер її не найду. Обернімся, найвіжу, це туй моя цімборка, тує, тепер зо мною танцює. Я знав личилку, та я вас поличу. Еники-беники, кікі-бе, обер-фобер до мене. Ікус-пікус, пім-полос, ай-вай, вон. Розказати вам? Розкажи. Ну, йду я раз, та й вижу я. Що? Іпіни вам хотіла казати, та й хлопці. Пустіть нас город малювати. Не пусте мене мости поламати. Як їх поламлеме, так їх поправлеме. Найстаршого королика заду лишаєме. Найстаршого королика заду лишаєме. А, знаєте що, я так не бав. А чому? Нигайте, як це все последнє встав. І тепер їм все последнє встав. Їм все якось інших бавити. Знаєте, що, хлопці, звім собі в будівці, то будемо ще бавити. Ну, ник собі такий смілий, а ще без дівку брав. Нич, йомуся пара найде. Ну, ми сидім бавити 3 лишня. А ми малі діти, ми ще бавити воняче яйце. Йо-йо-йо, щось не швакнув. Стріть, який ясенят. Що ми тепер, мамка, повідять? Ну, нащо ще шлабаєте? На, там ціпок та йди, на. Ну, я ти верну. Божечку, що це стало? А мені мамка дали дитину заколисати та й пасулю полущити. Та не твірнич, ми ти поможемо. Поможемо? Слухайте голоси Русину Подкарпаття. Скільки у вас бабок таких у репертуарі? Ви знаєте, і не лічила много. І де треба, там і піхну. І пустіти нас, видите, догадаламся. Город малювати, не пустиме, мости поламати. Хлопці, як їх поламлеме, так їх поправлеме. Майфайного легіня от собі заберемо. Дівочки вже говорять. Ну, всякі бавки, ігри. Дуже інтересно. Ну, ви і самі пишете дещо? Які співанки от якраз є за вашого авторства? Пой, Маріко, до мене. Дівко, ну, пой до мене, не будете біди у мене. Много таких віршованих є, де мені треба по свадьбових. Ви вже казали, що були у многих державах за границю, за Гатаром. Но я знав, що ви представляли Подкарпаття нашу державу Україну і на русинських фестивалях. Перерахуйте або розкажіть, куди сте ходили. Почну я із Італії, місто Атіна. Ішли колони на вулиці.
Людей много з двох боків. Ми йшли група ансамблів, один у другого, десь по 30-50 метрів. Кожний ставав гул. Туди ми підходили, ми гудучи. Ми в нашої все гули, все русинське, співане, Маріко Чичиріо, їхання, бухання, співання, танцювання. У крухи ми брали і грали. І ви знаєте, прапорці указували наші, медведі. Думаю, видите, діти наші. Но я не годна була туди, я лише увиділа одного медведя, ревати почала. Персти бігали, гули, ноги цоркали. Лише вже думала, би пішла колона, но що я ніч не виділа. Я ся не годна була вдержати. Які наші люди об'єднані. В Болгарії дуже файно. Я все на нашому. Все підкарпатські русини, співанки, танці. І ви знаєте, я все призові місця приносила. Мене ніде не було другого міста. Ніде. Усе перше гран-прі. Я справді мав... Даєте душу. Я видів тепер на послідному фестивалі, коли читали вірші, ваші діточки, які підготовлені. Готові, так. Вони все готові, вони по максимуму одних берете, зато і перші міста, то прогнозовано все повністю І нормально. діти у мене не вибіркові, ко хоче. А тепер по русинських фестивалях. Давайте от конгреси наші види. Із концертами 2 рази у Криничинці, Криниця, Польща. Не Крениця. Крениця. А ми ще се сміяли, що ми ансамбль Кирниченька, а місто Крениця. Ну, плескали нам файно. Там було. У Хорватії 2 рази було, ну, в різних містах. У Мадярахі ми були 3 і привезли ми кубки, подарки, все, виграші. У Румунії сте майже У Румунії ми були. Були ми в Румунії, ну, файно, приймають нормально. Ну, та таке колективне прийняти, то бо які люди костюми були... у нас такі, сукмани, лайбік. А хто вам допомагав із костюмами? Повісти правду. Туди, коли їм повіла, що у Сумах із прапорів у нас були сукмани. А далі я собі вирішила, що мені треба новое все. Ми шили з батьками, із верет, хлопцям пачмаги. Гатіся називав широкий. Я виходила всяко, мені ніхто не допомагав. Тобто знімали сте, коли закупив перлинку? Ні, то жмотство якесь було. Я говорю, Ну є, воно ще не поміняло нічого. Якраз це дуже болить, коли такі колективи, що всім все радують, а коли приходиться щось помочи, вже до другої букса. Ви знаєте, я пішла в Ужгород, я заказала. Думаю, найшивуть. Один костюм був 5000. Хлопчиків, дівчинкам маленько менше, бо просто юпочка просто. А у хлопців ми таке полотно битярської. Тут платити гроші, в мене грошей не є. Я сюди в адміністрацію до нас. Я назвала, аж колись був рай компартії, а тепер адміністрація. От попередньо. Мені же був у Котелевон, та кажуть, от ти да. До голови міської ради. Будьте добрі, поможіть. Я думаю, там 300, там 400, там... Повривав, найду. Ніхто не поміг. Я, може, не добре повім, або я повім правду, у то, що було. Я се звернула, видите, Анде, ко мені є, гран-прі. 10 тисяч ми здесь були. І в Словаках там ми виступали теж. 6 чоловік, який держить, Шуст фамілія. Вони помогли мені, відправили всі гроші. Ну, діти почали доповнювати. Деякі батьки самі платили по 2 костюми. Ну, і тепер, що в нас голова, отега, Семканений стот ми дав. Після Пасхи ми були тепер у Києві. Боже, ми се коли появили на нас усі очі. Мене діти яркі, чолені. Вишивка, що кожен йшов пицькати ось шовтом. Довганявня є. Така, що в Дінамі, котра більша дівочка. А то, ви знаєте, ручна робота, ткано є все. Ну, фає. Ну, якраз виджу, суря нашої. Нашої. Іменно вишивка. Нашої, і цвіта наші, фактично. Отдалено від Карпат червоної і у хлопчиків синьої. Так і художники так пишуть картини. Чи трафлялися з вами котрі такі, ну, трафунки, такі авантюри, коли сте ходили, бо дійсно об'їздили цілий світ і щось не мало бути. Без того і не було б, і не інтересно би було. Знаєте, коли перший раз у мене, ну, я ще туди була мало зелена, не пристигла, ну, не знав, кілько 20 з лишнім років, по 30-ник, у Суми нас загнали, а туди давали один, сука, і пайок утить. Поїзд, як у вечері сядемо, все, на рано ми вдома, нас забирав, діти вже їдять вдома. Ну, то й ми сіли в поїзд,
А у Конотопі з Сумів треба було пересадку робити, а ми поздимо. І поздились ми на 2 години. Ми поздимо, значить, на Ужгород-Київ. Я не знала, що робити. Я по всіх ешелонах бігала, глядала бригадиря поїзда. Об'явіть, будьте добрі, бо задержали поїзд Ужгород-Київ. Бо як ми прийдемо? Сухий пайок поїдять у вечері, а цілий день, що я дітям там, кить у мене нічні, і ще й білети пропадуть. Господи, страх у мене такий був. Я туди якраз Кавіль вийшов у Закарпаттю. П'ють, глядають. Я його знайшла, по вагонах їм глядала. Кілько не було грошей, кільком заплатила. Знайшла бригадиря поїзда і тот по рації. Задержати поїзд Ужгород-Київ, бо то є ешелон на Закарпаття, дітей ідуть із концерта. Задержати. Ну, а ми гудучи вже помалу. Вже співаємо, бо знають, аж дійдемо. Ну, Конотоп, пересілись ми. Опять, будьте добрі, вже другий поїзд, об'явіть, аби задержати, і ще раз мене забити. І тут ми під'їжджаємо до Києва, і біг тоді аж на одному пероні. Ми туй, а напроти стоїть Ужгород-Київ, вже проводники з жовтим прапором, а поїзд на відправку. А у мене 3-річний дітвак. Туди ще в пачмака не можна було носити. Ну, вчителька моя. Сукмани, ну. Та маленький мів за сукман, майже мів шитко. І відко було з Господу з Івано-Франківська, помагали. Із Запоріжжя, ну, коротше, з різних областей, з Херсона. І мали ко бубен, ко баян. Усе відко. Я лише запам'ятала до нинішнього дня, це вже роки прийшли. 4-й вагон, я гойкала, 4-й вагон. Діти, скачіть у любий, у 4-й, там все зайдемо. Діти посадили, вже пусто було на мене, почмаргом потягнули в тамбур, доки собі не прийшла, представляєте? Я собі уявляв, і всі сіли, і інструментах повозили, дійсно. А в Києві ми коли були виступати туди, мені, ну, дали ми там орден Берегиня України. Ну, ми давали концерт, сіли ми у поїзд, все нормально, я білет, діти, сідайте, я розповім, з ким хоче, ну, діти люблять всяко. Вони все люблять печення мостити, кексами носять. І то я Глеб якийсь мені, гойкать, пийте сюди. А я кажу, що я мав йти, я вас не знав. А він, ну, пийте, все вас. Та мені дає телефон, а я слухав. А він каже мені, ви забули інструменти всі на пероні. А поїзд пішов. Уявіть собі. Це була катастрофа. Я кажу, де? То не може бути. Я перевіряв, баяна не є, бубна не є, сітки з інструментами не є. А я кажу, будьте добрі, дуже вас прошу. Ви Ганне передати на другий день. Я зустріну, кілько треба, я заплатила гроші з тим, що ми дали телефон, а потім, яким пішов Мукачево забрати із поїзда інструменти, і дала проводникові теж, але мені відправили вшитку. Ну, все переслали. Все переслали. А ще в неї була дівчинка, Причина Уляна. Отець у неї начальник ГАІ у Мукачеві. І тут ми ходимо по Львову, теж хода, гудіння. Тут я прийшла, дитини не є. Господи, що, де є? Ну, я їх усе наговорю. Деся загубиш, там стій, бо я ся верну за тобою, я тебе найду. І ви представляєте, я ся вертала, і близь там не є. Я сюди, туди, по закулках. Думаю, може пішла дитина на сторону десь. Я позирав, у неї, іде, веде її міліційща за руку. А я кажу, як ти так і зробила, Улянко? Я знайшла дядю, бо я думала, що вони знають нянька з мого. Ну, там їй вже повну ташку надавали кексів, цукрів, бо дитина пропала. Та яка ти, каже, учителька, котра? Пак там із дітьми пішла, каже, великі цицьки має, волосся довго є. Усе описала. Я почала сміяти, думав, не буду на неї кричати. Як? Ну, та сякає в нас було. Ну, це інтересно. У вас, кажете, 16 дітей, так у середньо 15-16. Тепер уже менше, 11. 11. Дуже много пішло геть. Но усі є корінними русинами, це є другий Усі корінні. Бо Олі Кириловної там є, була і азербайджанка дівчинка, а у вас усі корінні русини. Та й циганчук. Ви часто їздите за Тар якраз по таких русинських комунах. Там зустрічаєтеся із фольклорними, аматорськими колективами тих русинських общин. Це чувствуєте ви якось родство з ними? Ви знаєте, ми глянемо слова, які з нами підходять. Ми ся так знаходимо із сербами файно. І радуєтеся кожному слову. Радуємося, ми розуміємося.
добавлю. І так само і з хорватами. Бо я пам'ятаю, керівничка дітського колективу каже: Едіта, я позирала колектив, та ти знаєш, я все вчила, щоб слова діти знали. А в тебе діти артисти. Уже і я сякое чиню. Ну, то есть вони се учать щось від вас. А до репертуара ви щось принесли для себе? Принесли, бо мені книжки подарили, там у мене книжка є, і на хорватській мові, або там і ми, діти. Починайте щось од них. Ми в них пісеньки є такі, уже, невеличкі. Уже щось пробували? Щось пробував, да, учимо. No, Боля Кириловна колись Карпати, але сі принесла було від Лемків. І вона вже се прижила туди. То вона колись зацепила, тут у нас не співали. Я знав уже, що ви теж не упустите момента, щоб щось позичити. Ну, є в них файна співанка про голубіцю. Летіла голубиця. О, це дуже файно. Та й сюбимо робимо над ним. Я знав, що ви мали премію імені Рада. В якому році, розкажіть? І це було цього року, недавно, весну, може 2-3 місяці. Мені подзвонили, що треба йти на семінар, збираються русини у Буштину. Та я просто, мене забрали в свідці. Ми поїхали туди, нормально зустріли нас, люди були зібрані, то було при церкві, там священник теж, за чого не було присутні, бо не знав, що це стало, були люди зібрані всі. І знаєте, мене коли об'явили там якось, я думаю, зробили сюрприз. Зробили сюрприз, це якось приємно було. Дуже файна робота. Я не знав, дай Боже здоров'я тому чоловіку, який се урізав, дошка сама із дуба, тяжка, або вишивку рубати вмів, саму фігурку лиця, образ самий файний. Дійсно переданий дуже красно. Все так передано, що я се восхищала, чесно. І ще фляжку вина дали туди, конверт. Я не чекала сякої. Знаєте, приємно мені було, я се так радувала. Ішла мені з таким азартом думі, усім указував. Це дійсно заслуга краєвого общества і самого Бобенця, що всі премію Града і премію Петровців не держать, тому що на даний момент була премія Ятямлю Павловича, Народна Рада в зв'язку з війною вони скрутили, вони тепер раз то не давуть, планувалися ще якісь другі премії. А Петровція була тепер? Я кажу, що Петро Матій. Що все-таки, Петро Матій достав, що всі премії держать. Є послідовність, тобто кожен рік вони дають, це дуже добре. Бо то, що була Павловича премія, то давала Народна Рада, на даний момент вона раз не дається, тому що не проходять фестивалі, не збереться комісія, і само собою не дають. Таких премій більше, бо людям, які роблять, обов'язково їм треба... Їм все люблять, що співанки, культура. І там одна була керівничка із Буштина, у них це називають газдиня, ансамбль. А я їй подарила співанку. Буду я газдиня. Ви мали і вони співанку. Кажу, є у вас співанка про газдиню? Ні. То би сте мали, бо візитка має бути колективу. До вас ще одне звідання. От вас не просять міняти десь слова у співанках. Тобто ви їх співаєте, як записали, автентично. Це міняєте на українську? Ніч не міняв, так і має бути. Це молодці. Що плануєте робити своїм колективом надалі? Я думаю, що цей рік ще мало подженемо, бо маємо звання зразковий. Цього року захищаємо. А на другий рік у нас 45 років, то я би хотіла малося поподтягати. Бо діточки в мене не вибіркові, котрі хочуть, от йдуть, а в ті, що вже готові, йдуть це вчити, на їм Бог помагать, бо життя йде вперед. Учу, які є, або научу їх. Правда. Усьо їх учу. Комусь що вдає. І плануєте, я так розумію, народний. Дай Боже, я сам буду молити за вас. Що би сте пожадали карпаторусинам, тим людям, які живуть на нашій землі, на Подкарпатті? Ушиткам. Ко з нами в'єдно, ко жиє, дай Боже, аби довго жили, у здоров'ю, в радості. Я їм бажаю все. І аби ся люди об'єднали, аби порозуміли одно другое, ось сила у одному кулакові, та і букет руж у одну
склянці. Правда. По крайньому трафунку бося не вадили, бо один другого чистували. От чистованню чисть довкола. Це така наша поговорка, що... Ну, та й звертаємося, чистовані люди. Правда. Ми будемо тоді чистовані, як будемо чистувати. Чистувати, це правда. З гатаром нашим братам, що би сте пожадали. Я думав собі, ви тепер будете на конгресі і зробите це вже дуже-дуже скоро. Що би сте їм пожадали? От якраз тим, що є у Словаччині або у Словакії, тим, що є в Румунії, тим, що є у Сербії, Хорватії, на Мадярах, в Польщі. Що би сте їм повідали? Я лише одно. Оби се люди об'єднували, оби були в'єдно, бо тоді людина жити хоче і чекати здоров'я, щоб усе були у кулакові одному. А ви знаєте, я позирала за цими людьми нашими, які переселенці там, Роснака. Їх тягне, думаю. Правда? Дуже їх тягне. Ви знаєте, я із таким болем позирала, що в мене і сльози були на очах. Ну, вони вже там прижилися, або у них вже коріння пішло. Діти, онуки, правнуки, вони згадували за Воловець, за Мукачево, Уціть, Кушниця, Бронька, Іршавщина. Вони все говорили, їх тягне. Думаю, я се зябла, коли говорю. Мені якось, ви знаєте, все-таки ностальгія є, думаю. Правда, і вона все буде. Все буде, де б не було. Не жов, його тягне туди. Ну, все, видите, я, коли билась так за границю, співаємо, а в Парижі особливо, коли який тихий вечір нині, наближаться такої боржава ріка. Ви знаєте, я рад співати, губи се трясуть, а сльози се лють. Я б ніде б не була, ніде, з мене б ніч не було. Я домашня дуже дівка, я люблю свій край, я люблю кожне деревце, кожну травичку, знаєте, до коли дюгнуть. Та каже, ось яка трава, я кажу, усю траву, що дав Бог на світ, ми топчемо її, а вона вся лічебна. Знаєте, ще ми се любить ось гризутня, завідять. Та кажу, гризутня, не топчуть, або я така, що я се урву, та трава. Я теж жадав вам всього самоліп, що ви несете позитивні емоції, ви несете нашу культуру. Ви є, як у вас написано на таблі, тим, ко розвой і пропаговання російської культури робить. Це правда, ви заслужили цю таблу повністю заслужено. І ті діточки, яких ви воспитали, уросли настоящими людьми. Хоча б Йосифа Чаву, за якого ви розказали, це для мене такий дуже типовий примір. І думав собі, не в меншому порядку і другі діточки. Тобто всі вони на містах, всі вони знають, як їм далі жити. Тямлять якраз патріотами, якої землі вони є. Дякую вам, красно. Слухайте голоси Русину Подкарпаття.
голосу русину Подкарпаття.